Кременчуцьку райраду сьогодні пікетували мешканці села Єристівка. Міські обранці продовжують готуватися до чергової сесії. Мешканці вулиці Вадима Бойка нарікають на бездоріжжя. До Кременчуцького шпиталю на лікування приїхали бійці батальйону «Айдар». Пересічні містяни дивують своєю вигадливістю та фантазією. Вітаю, ви дивитесь «Наш час», що приніс нам екватор робочого тижня, про це вже за мить. Якщо ще вчора мешканці Єристівки зверталися до депутатів Кременчуцької райради через екрани телевізора, то вже сьогодні люди з плакатами зустрічали обранців біля входу до адмінбудівлі. І тоді, як мешканці із розпачем розповідають про життя біля Єристівського кар'єру та благають переселення, депутати, схоже, роблять усе, аби навіть за орендовані землі кар'єр та його власник платили у рази менше, аніж могли б. Такий висновок напрошується після сьогоднішньої сесії Кременчуцької районної ради. Мітинг по під стінами Кременчуцької райради, хоча й був не вельми людний, проте неабияк емоційний. З плакатами та колективним зверненням, яке підписали зо два десятки людей. До депутатів приїхали представники села Єристівка. Ми обращались як в район, як в область, як Живаго, в Київ. Результату нам нікакого ніхто не дав. Все на місце влади. Все, як будто об стінку горохом. Ми для них не существуємо. Село наше по карті виселено. Нету нашого села на карті. Куди ділись гроші? Були сади, була в колодязі була така добра вода, її не можна було спитися. Було дуже багато в селі коров. Люди майже в кожному дворі було по дві, по три корови, по одній корові. Це було село, ну, тихий куточок. Але зараз між двома кар'єрами це невозможно стало жити. Забачивши мітингарів, до них поспішив голова райради. Людей запросили до сесійної зали. Ви нас обрали, дали нам можливість якби, з трибуни рішати ті проблеми, які є сьогодні у вас на місці. І для того, щоб наші депутати, які є вашими обранниками, услышали це, ми вас приглашаємо сьогодні на нашу сесію, для того, щоб ви з трибуни озвучили. Звісно, від запрошення мешканці Єристівки не відмовилися і покрокували до депутатів. Вже у сесійній залі жінки зачитали написане звернення. Розповіли і про дахи, які ледь на голову не падають від тріщин, і про пил, яким доводиться дихати. Групові подушки. Фруктовые деревья кустарники засыхают, падают, огороды не плодородят, дома хаты трескаются, требуем срочного переселения в экологически чистые зоны, выплаты моральный, материальный ущерб. Если сильные взрывы, то треба с хаты тікати, потому что она двигтить вся, она полопана, и боишься, думаю, сейчас она завалится, тебе крыша привала и все. Коли сказали, що тріскаються дома, то представник був Єристівського і Полтавського округу, то він сказав, ну як будуть криші падати, ми будемо вас виселяти. То зараз уже криші падають. Дісталося від людей і депутатці Капустян, і нардепу Капліну, яким громада дорікала невиконаними обіцянками. Слухали депутати у тиші, промовців не перебивали, а потім пообіцяли. Зробити відповідне реагування, де залучити відповідні служби. Тоді, як люди розійшлися з надією на результат від свого візиту, депутати взялися розглядати питання порядку денного. Проте невдовзі знову повернулися до теми Єристівського ГЗК. Всі землі державної комунальної власності, які передаються в користування, повинні бути на них виготовлена технічна документація з нормативної грошової оцінки для розрахунку орендної плати у відповідності до податкового кодексу. У разі затвердження депутатами документації вартість орендованих 53 гектарів для Єристівського ГЗК та його власника пана Живаго зросла б в рази. І мова тут не про десятки чи сотні тисяч гривень, а про мільйони. І мільйони ті надходили б у скарбницю Пришепської громади. На сьогоднішній день, сьогодні за 2016 рік, орендована плата за ці землі, які ми балакаємо за 53 гектара, Єристівського ГЗК буде складати приблизно 110 тисяч гривень. Це від вартості ріллі по області. 110 тисяч гривень – загальна сума на рік? Загальна сума на рік. Так точно. І після затвердження технічної документації плата повинна складати десь приблизно 3,5 мільйона гривень.
За нехитрими підрахунками, якщо 110 тисяч гривень орендної плати розділити на 53 гектари, а потім розділити на 12 місяців, то виходить, Єристівському ГЗК оренда 1 гектара у місяць обходиться лише у 172 гривні з копійками. І тепер давайте порівняємо. Якщо взяти пересічного підприємця нашого міста, буде і власника телекомпанії «Візит», за три ділянки загальною площею менше 1 гектара підприємець щомісяця сплачує понад 34 тисячі гривень. Можливо, порівняння не зовсім рівноцінне щодо розташування земель, але ж десь під тими у залежах знаходяться мільйонні прибутки. І, схоже, однієї людини. Проте районні депутати, здається, і надалі готові віддавати олігарху землю в оренду за безцінь. Вони не те, що не затвердили запропоновану нормативну грошову оцінку, а навіть не прийняли питання за основу. З 28 присутніх обранців «за» проголосував тільки депутат Сіора. Усі інші або ж утрималися, або ж голосували «проти». Рішення не прийнято. Шановний голово, якщо можна, ми не проголосували в цілому, можна не проголосувати. Ганьба! Взята ще дивися! Щоб деньги взяти жива, і ви не голосуєте. Негодяї ви останні. Далі обранці гуртом підтримали пропозицію взагалі зняти питання на доопрацювання. Нікуди не дінеться Єристівський і Полтавський ГОК. Прийдуть до нас з тим, щоб вирішити питання. Відтак, у яку шухляду відкладуть депутати питання на мільйон і чи взагалі винесуть таке на затвердження наступної сесії, незрозуміло. Зрозуміло одне – виготовлена документація буде чинною 3 роки. По законодавству на сьогоднішній день ніхто, крім депутатів районної ради, не має права прийняти цього рішення. Про тарифи на тепло для мешканців першого занасипу, про нездійснені владні мрії щодо залучення інвестицій в індустріальний парк та нові перспективи інвестування у комунальні підприємства, говорили сьогодні депутати на комісії з питань житлово-комунальних. У підсумку проекти рішень на сесію схвалили. А ось до питання полегшення тарифного тягара для мешканців першого занасипу, схоже, ще повернуться. Оксана Цогур знає більше. 47-й будинок, там нарахували 25,92 копійки. Нашому будинку, 29-му, і там інші такі самі, там різниця більше-менше, 42 гривні. Саме різниця суми платіжках поміж будинками і змусила пані Гордєєву підняти питання на засіданні профільної комісії житлово-комунального господарства. Як з'ясувалось, до цього моменту питання вже неодноразово обговорювали і з підприємством, і з управлінням житлово-комунального господарства. Відтак до депутатів комунальники прийшли із вже готовими відповідями. Тепловий щотчик – це для того, не здовжна економія. Це реальний учет розходу тепла. Дом – дом. Є дом, нагрузка така, є дом, нагрузка така. Ми знаємо прекрасно всі зараз, що дома, внутрішньодомова система вся розбалансована. У разючу різницю не повірили депутати, тож попросили до сесії підготувати пропозиції щодо того, як допомогти мешканцям полегшити тарифний тягар. Поміняти систему отоплення, може бути, ще чого-то. От які пропозиції, конкретні пропозиції? Підняла пані Гордєєва і питання повірки лічильників. Не реже один раз в неділю, раз в неділю, ніколи такого немає. Наступним пунктом прискіпливої депутатської уваги став проект індустріального парку, який у нашому місті, попри всю свою привабливість, так і не привабив інвесторів. Причина – гроші на зміну цільового призначення землі. Сільськогосподарського призначення – це земельна ділянка. Тобто, а індустріальний парк, згідно законодавства, створюється тільки на землях промисловості. І, відповідно, нам потрібно для того, щоб перевести землю з одного назначення, цільового назначення в інше, потрібно сплатити відшкодування у розмірі 10 мільйонів. Ті умови, які всі інші, крім того, от ці гривні сплати 10 мільйонів, вони всі устраивают інвесторів. Такою є причина невдачі, на думку управлінців, від інвестиційної галузі. На думку ж депутатів, вся справа в умовах, які конкурсна комісія могла б коригувати залежно від невдач. Якщо ви не справляєтесь по індустріальному парку, значить, треба його закінчити. Значить, у вас не виходить просто. Все. І поїхали далі, двигаємося. Поэтому готовьте и давайте предложения, вносите изменения в сам проект, а не там кому-то там лишь бы отдать, чтобы затупиковать, чтобы оно было ваше и все, чтобы завтра закопать 10 миллионов коммунальных денег. Вот это самое страшное. До сесії депутатам пообіцяли надати чергові пропозиції щодо зміни умов конкурсу. Про інвестиції говорили і в рамках обговорення проєктів щодо модернізації на комунальних підприємствах. Мова про гроші Європейського банку, які посадовці прагнуть залучити на 4 комунальні підприємства. 4 проєкти – це освітлення, це побутові відходи, це водопостачання та теплопостачання.
Іван Москалик переконує, втілення цих проєктів у життя є цілком можливим, до того ж у всіх напрямках. Ми на сьогоднішній день єдине місто в Україні, яке підпадає під всі чотири напрямки, які інвестує Європейський інвестиційний банк. Депутати чиновницький запал на залучення інвестицій благословили. Справа за сесійною більшістю. Крім того, обранцям повідомили, у переліку додаткових питань з'явиться і проект депутатського звернення, яким обранцям пропонують натиснути на урядників, аби ті таки забезпечили кременчуцьких учнів підручниками. Працювали сьогодні і члени регламентної комісії. Традиційно не обійшлось без суперечок, звинувачень та палких дискусій. Усе чула наша Вікторія Загорулько. Від самого початку у комісії з регламенту та етики з етикою якось не склалось. В рамках роботи комісії висловлюються члени комісії. Найцікавіше ж стало, коли дійшли питання про молодіжний парламент та міський комітет молодіжних організацій. Їм хочуть на травневій сесії передати в оренду усього за 1 гривню приміщення по вулиці Шевченка. І здавалося б, звичайне запитання, а хто ж є керівником цих молодіжних створінь, призвело до бурхливого сплеску. Та так, що голові комісії довелося робити перерву в засіданні. Хто керівник Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій? Хто керівник? До сесії з'ясуємо, і вам буде. Тобто ми здаємо за 1 гривню приміщення, навіть не знаємо, хто керівник цієї організації. Що вам дає фамілія цього чоловіка? Та ми хочемо розуміти, що це вообще за організація. Ми все розуміємо. Через фамілію ви розумієте? Та розуміти керівника нужно знати. Олешечка, дорогой, уважаемый, а ты член, а ты депутат, уважаемый, я попрошу. Да без Александр, Александр, только не нужно драться, пожалуйста. Я сейчас закрою заседание наше, уважаемые. Вы, только не нужно нападать на приезд, на карту. У перерві журналістська братія таки спробувала допитатись ім'я того містера, чи скоріше місіс Ікс. Здавалося б, кому ж краще знати, як не віцемеру Ользі Усановій. Саме вона курує молодіжну політику в місті, а ні. Цю таємницю пані Усанова, як та партизанка, уперто зберегла. А ви первоісточника, вдруг у них вчора помінялася голова, а я вам скажу неправильно. Ну, а хорошо, я могу кого ви останнього помните з голови, який не мінявся, а може вчора тільки помінявся? Хто? Ну, наприклад, полгода назад, кого ви помните? Олег, я ответила вам на вопрос, пожалуйста. Если полгода назад ви не помните? Вже з продовженням засідання Оксана Піддубна таки озвучила те утаємничене прізвище. З'ясувала, що цю організацію Кременчуцький міський комітет молодіжної організації, керівником є і підписантами керівником, ну принаймні так зараз в реєстрі, Піщіта Світлана Миколаївна. У мене питання, а чи має право посадовець, як бути, має за сумісництвом керівник цього молодіжного парламенту, рішення, чи маємо право взяти це приміщення за 1 гривню? Адже це посадовець, вибачте. Якщо вона фактично перебуває посадовою особою і є в той же час керівником громадської організації, де здійснює діяльність на безоплатній основі, то тут відсутнє порушення будь-яких норм. Якщо все законно, то до чого тоді така таємниця? Це питання так і повисло в повітрі. Нагадаємо лише, що така кузня кадрів, як молодіжний парламент, зростила свого часу і Віталія Малецького, і багатьох з його молодої команди. До речі, про декого з тих вихідців, впійманих на діяннях, пов'язаних з корупцією, згадали, коли дійшли до питання про реорганізацію комунальної газети. Останній пункт – контроль за виконанням цього рішення покладено міської ради Гриценка та заступника міського голови Проценка Руслана Олександровича. У мене запитання, знову ж таки, як той, хто вчинив правопорушення, пов'язані з корупцією, може взагалі щось контролювати, а особливо те, що пов'язано з коштами? Як ви до цього відноситеся, як голова комісії? Я голова комісії, я дуже поважаю рішення. Я зрозумів запитання, дякую. Я дуже поважаю рішення суду, і воно треба його виконувати. Він з роботи не звільнений. Що ми можемо зробити? Скажіть. Тобто ви рахуєте, що це нормально, так? Ні, не нормально. Це адміністративне порушення, це є ненормально.
Ну, рішення суду треба виконувати, треба платити штраф. Така позиція головного, так би мовити, наглядача за законністю у місцевому самоврядуванні. Сама ж емоційна комісія фінішувала після понад 2 годин суперечок. Вже на засідання конкурсної комісії щодо пасажирських перевезень у Кременчуці сьогодні з'явилися депутат Кальченко і близько 30 учасників АТО. Вони заявили, що конкурс взагалі оголошено не учасниками конкурсного комітету, а сама комісія є незаконною. Причина – у комісії менше 50% представників громадськості. А та, що начебто громадськість, то є особи, пов'язані із перевізниками. Отже, засідання не відбулось. Все відтермінували до отримання роз'яснень з Кабміну. Наш час триває, на черзі новини від оперативних служб. І маємо черговий випадок дитячого отруєння. Вчора ввечері до реанімації дитячої лікарні доправили 2-річного хлопчика. Дитина отруїлась миючим засобом. Її стан середньої тяжкості, йдеться у повідомленні. А ось на Молодіжному з вікна 8-го поверху випав чоловік. Лікарі швидкої по приїзді лише констатували смерть кременчужанина. І про пожежі. Вчора у місті горіла лазня. Постраждалих у пожежі немає. А ось матеріальні збитки власник банного комплексу поніс відчутні. У вогні згоріли частина даху, пластикові вікна, двері, меблі тощо. Вже сьогодні вночі по проспекту Свободи у районі одного із житлових будинків горів автомобіль Рено Кенго 2009 року випуску. Причину займання поки не називають. Лише відомо, що вогонь виник у правій частині моторного відсіку автомобіля. У наших попередніх випусках ми вже неодноразово розповідали, які перешкоди на своєму шляху сьогодні доводиться долати інвалідам-візочникам. Адже кременчуцькі дороги та тротуари для пересування на візочках у більшості своїй абсолютно не пристосовані. Більше того, як не прикро це визнавати, багато кременчуцьких інвалідів навіть позбавлені можливості банально вийти на вулицю, бо не мають інвалідного візка. А придбати такий за власний кошт – то для них дорого. Міська ж влада людям з обмеженими можливостями у цьому теж не помічник. Знову-таки через нестачу бюджетних коштів. А ось, на щастя, вже благодійники у допомозі інвалідам намагаються не відмовляти. Так, від сьогодні життя 3 кременчуцьких інвалідів завдяки гуманітарній допомозі із Сполучених Штатів Америки стане легшим. Сьогодні ми разом з центром надаємо допомогу тим людям, які потребують. Ми привезли сюди такі інвалідні візки для тих людей, які мають в них потребу, а також продукти харчування у вигляді рисової суміші. Ми вже передали десь 130 колясок по місту за минулий рік. Я хочу сказати велике спасибо від підопічного свого. Він не повірив, плакав великими сльозами, якби манна небесна на нього спустилася з небес. Я теж беру своїй підопічній коляску, за яку від її імені кажу організації спасибо. Передвигатися стало на останнє час погано і дуже зраділа, коли її виділили коляску. Тепер вона може і на вулиці погуляти. Як бачимо, 3 візочка для полегшення життя інвалідів похилого віку соцпрацівникам передавали на порозі терцентру Автозаводського району. Тут не виключають, що незабаром такі можуть знадобитися і для реабілітації учасників АТО. Зараз будуть виникати проблеми, плюс із воїнами АТО, як тут вже було сказано. Люди будуть приходити, і от ви, соціальні працівники, вже розумієте, що треба буде чуть-чуть переорієнтуватися і на цю категорію. Тут у нас буде створюватися перший в Полтавській області реабілітаційний центр, тому от ця допомога нам буде необхідна і для бійців АТО, які будуть повертатися з фронту. Як визнають на сам кінець вже у громадській організації «Нове серце», ще є потреба як мінімум у 150 таких візках. І сподіваються знову-таки не на владу, а саме на допомогу небайдужих. І у продовження про потреби кременчужан, які мешкають на вулиці Вадима Бойка. А потреби у них знову-таки прості та невибагливі – вільно і безперешкодно пересуватись. Тож, скільки громада вже чекає на ремонт розбитих доріг, та чи звернуть наші можновладці на неї врешті свою увагу? Про це далі у відеоматеріалі. А якщо вночі, якщо теплі? А вночі ми не ходимо зовсім. Ви ходите? Ні, так куди, ви що?
Це тільки днем. Страшно, так? Дуже страшно. От там вже я не ходю. Ну, я тільки потемніло, я не виходжу. Ось так повільно, крок за кроком, боячись перечепитись через чергову яму, місцеві мешканці змушені пересуватись вже роками. Тут дуже багато в нас інвалідів позору живе. Останній раз комунальників бачили тут ще понад 10 років тому, пригадує у продовження пані Марія. У 2004 році я зверталася перед виборами президента, оце їх як заліпили, тепер вони розростаються, розростаються, розростаються. Залатані ями, самі розумієте, то річ не вічна. А ось чекати на новий ремонт громаді, схоже, точно доведеться вічність. Я дзвонила там на муніципальні години, 15-63, я телефонувала, вони гарно розмовляють з нами, культурно зі мною, питають прізвище і обіцяють, що ми зробимо. Листування мешканців вулиці Вадима Бойка із міською владою тривало не один рік. Заступники міського очільника змінювались, але владні відповіді щодо розбитих шляхів були практично однакові. На кшталт, тут потрібно облаштовувати пішохідну доріжку. А це вже капітальні роботи, на які у міському бюджеті коштів немає. Чи з'явились ті кошти на облаштування нормальної дороги сьогодні? Із цим запитанням ми знову звернулись вже до нової владної команди. Головний комунальник міста Іван Москалик після розмови із нашими журналістами сьогодні особисто виїхав на місце. І згодом запевнив, що бездоріжжя на цьому подвір'ї таки зникне. І буде це до 1 серпня точно. Буцімто за ремонт внутрішньоквартальних доріг по місту вони взялися тільки нещодавно. Та, до речі, розбиті внутрішньоквартальні дороги – то не єдина проблема цієї громади. Не менш складно людям із поганим зором пересуватись і вже вийшовши, так би мовити, на головний тротуар. Тут не можна пройти, не тільки сліпому, але тут і зрячому. І там поробили пандуси, а тут так осталось, залишилось. І там теж була розрита яма, ось через дорогу, там теж як грязюка, там не пройдеш. Ці листи зробили там 12 пандусів. Ну 12 пандусів зробили, але я ж не знаю, які вони пандуси читали. Може вони на тій стороні читали. Отут вони зробили пандуси, але я ж не знаю, скільки їх. З одного боку відсутні підйоми та пандуси, з іншого немає можливості спокійно перейти дорогу, нарікають у продовження люди із вадами зору. Останні років 3-4-5 назад всі трубили, що в нас у місті купили машину білоруську, і вона рисує зебри, спеціальна краска. Ну, зразу всі показали, я пам'ятаю. А зараз вже років 3. Оце переход, ми туди ходимо, третя поліклініка там. Я вже в цьому році зателефонувала тричі, сама лічно, на 1563. Так вона й не нарисована, зебра. І ще саме головне, тут, так як тут багато сліпих, лежить письмо від нашого голови правління УТОС, щоб тут поставили звуковий світофор. Що ж, будемо сподіватись, це чергове нагадування владі про реальні потреби кримчужан не мине безслідно. І тут таки з'являться довгоочікувані комунальники, аби врешті виконати обіцяне. Продовжуємо випуск. Сьогодні по обіді журналісти, представники влади та просто небайдужі містяни зустрічали трьох бійців Айдару, які повернулися зі служби у зоні АТО. Ступили хлопці на кримчуцьку землю, ще навіть не оговтавшись від жахаючих буднів передовою. У Новомихайлівці троє юнаків отримали контузію, у їх бліндаж влучила міна. Сталося те нещодавно, а ось для реабілітації та лікування, з-поміж інших, бійці обрали саме наш госпіталь. Хотим, щоб Кременчуг, ми знаємо, що вони не кременчужані, щоб Кременчуг для них став городом, який дав їм можливість стати на ноги після цієї війни. Можна. Вас Кременчуг встречает на Кременчугской земле. Ну, ранений как бы не было, ну, контузило, просто прилетела 152-я мина в блиндаж. Все. Потеряли сознание, вытащили, прокапали. Постоянная стрельба, ну, то есть прилетает постоянно что-то. Зазначимо, що пішли юнаки боронити кордони рідної держави добровольцями ще 2 роки тому. У обласному ж госпіталі інвалідів війни обіцяють зробити усе для того, аби захисники якнайшвидше одужали після отриманої контузії. Завжди на варті міських подій і наші колеги з газети «Програма Плюс». Цього тижня вони традиційно опрацювали чимало цікавих тем та фактів. Про найголовніше та найактуальніше вже готові розповісти і вам.
Добрий вечір, телеглядачі ТВ компанії «Візит», читачі програми «Плюс». Сьогодні середа, головна подія в Україні – це повернення Надії Савченка, а для Кременчука подія така. Отже, перш за все, ми пишемо про скорочення наших чиновників, які чим більше їх скорочують, тим їх більше стає. І тепер їх уже цифра рекордна для всієї України. Чому так? Читайте, будь ласка, в газеті. І що вони роблять, там теж написано. Наступне, про що ми пишемо, так це про те, що залежить від міського голови. А від міського голови залежить дуже багато. І ціни на продукт харчування в першу чергу, а в другу чергу це якість наших доріг, яких проводять ремонт, що ніяк не зароблять, і якість наших перевезень, або чому у нас виганяють пільгавиків з маршрутних таксі. Про це все теж читайте в газеті, всі пояснення на цей рахунок є. Інше, про що ми пишемо, це про наші комунальні справи. Міський голова Кременчука Віталій Малецький вже встановив своїм рішенням тарифи на тепло і гарячу воду, які будуть ще затверджуватися у Києві. Але які це тарифи, мер уперто мовчить. А от чому мовчить? Що він не признається і чому він це тримає в таємниці? Про це все є в газеті «Програма Плюс». І про те, що відбувається в нашому університеті, про те, яким наше життя є при Придніпровському парку, про те, як стало важко спілкуватися простим кременчужанам з чиновниками. Про це і кримінальні новини, і історичні новини, і спортивні новини. Читайте, будь ласка, газеті «Програма Плюс». Читайте і телефонуйте. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Зі студентами Національного університету сьогодні зустрівся український прозаїк та поет Юрко Іздрик. Більше знаний у постмодерністських колах, митець приїхав до Кременчука презентувати свою нову книгу «Сумма». Як дізнається сам автор, книга – то є таке собі довге інтерв'ю, написане у співавторстві із журналісткою та культурним критиком Євгенією Нестерович. І вона має стати таким собі довідником для тих, хто потрапив на цю планету та не розуміє, що відбувається і як поводитись. Якщо ви почуваєтеся аутсайдером, маргіналом, якщо час від часу у вас вибухають, так би мовити, напади соціопатії, мізантропії, якщо вас переслідує періодично, так би мовити, з'являється відчуття «А де я? А що таке? А хто всі ці люди?» Ви так нашкодували. Але все-таки віковий там сенс не дарма стоїть. Сам автор не радить читати свою книжку тим, кому немає ще 18. Розповідаючи молодим кременчужанам про свій літературний шлях, Юрко Іздрик зізнався, що пописувати почав ще у 90-х. Розпочинав з віршів. За взірець йому була поезія братів Гадюкіних. Остаточно ж обрав мистецьку стежку за порадою Дмитра Павличка. Свої доволі неординарні поетичні рядки пан Юрко прочитав і кременчуцькому студентству. Love stories – це історія кохання. Ми сиділи з тобою в кав'ярні і їли курку під назвою гри. Були ноги у тебе негарні, але був незалежним твій стиль. Про мистецтво точилась розмова, про нескорий його ренесанс. Мав до тебе давно я готові, і від них ти впадала у транс. Загалом, окрім кременчуцької аудиторії, Юрко Іздрик такі літературно-дискусійні зустрічі провів вже у багатьох містах нашої країни. І на сам кінець випуску хочемо потішити наших глядачів вигадливістю кременчуцької громади. Ось такі незвичайні, але, погодьтесь, дуже привабливі клумби зафіксувала сьогодні наша відеокамера у районі зупинки Вадима Бойка. Мова про квітковий благоустрій території, прилеглої до одного із кіосків міста. Його власники, на відміну від міських чиновників, вирішили гроші у клумби не закопувати і облаштували яскраві квітники просто у парасольках. Пройти повз такого дива відверто, скажемо, неможливо. А ще креативні кременчужани вкотре довели. Головне – все ж таки не кількість, а якість заквітчення. Це була остання інформація нашого випуску. Далі до вашої уваги прогноз погоди від Роксолани Гирилюк. Тож, залишайтесь з нами і нехай вам щастить! Вітаю
в ефірі прогноз погоди, якими температурними коливаннями та й загалом синоптичною картиною за вікном нас тішитиме завтрашній день. Про це дізнаваємося просто зараз. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, протягом дня погода обіцяє бути хмарною з проясненнями. Обіцяють дощ з грозою. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс 11 вночі, плюс 20 вдень. На півночі країни, а саме в Чернігові, теж обіцяють хмарний з проясненнями день. Тут також буде дощ з грозою. Плюс 12, плюс 23 має бути за вікном. У Києві день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Тут опадів не буде. На термометрі від 14 до 22 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. І, як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, має бути хмарно з проясненнями. Тут опадів не прогнозують. На термометрі від 12 до 19 тепла. У Луганську завтра має бути хмарно з проясненнями і без опадів. На термометрі від 12 до 24 тепла. Розкішні подарунки від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла другу отримайте в подарунок. А ціни в магазині «Султан» не підвищували. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Приходьте, магазин «Султан». Ну і знову до погоди. У Харкові завтра, за прогнозами синоптичними, буде хмарно з проясненнями. Обіцяють ще й дощ з грозою. На термометрі від 13 до 23 тепла. Що ж до синоптичної картини в центрі країни? У Полтаві завтра очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не буде. Плюс 14, плюс 23 на термометрі. Саме час дізнатися, чим тішитиме завтра погода кременчужан. У Кременчуці цього четверга має бути хмарно з проясненнями. Опадів нам не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання в межах відміток плюс 14, плюс 23. Вітер східний 2,1 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 751 міліметр ртутного стовпчика. Зичу вам яскравих вражень та щедрих дивідендів. Зустрінемось в ефірі. We'll be right back.